Усім привіт, це Трендець, і ми в Мадриді. Наша ціль була тут поспілкуватися із Андрієм Луніним, і вийшов дуже крутий випуск. Але в нас була іще одна ціль – це взяти автограф у Джуда Беллінгема. Чи реально це зробити у суперзірки сучасного футболу? Англієць, який розриває просто у цьому сезоні, став одним із найдорожчих футболістів в історії футболу і дуже швидко став лідером королівського клубу. Ми приїхали на базу Реал Мадриду Вальдабебас, де сьогодні буде тренування у команди. І спробуємо тут зловити Джуда Беллінгема. Все, що потрібно мені, це один маленький маркер і футболка. Палки Балотелі. О, пішло, пішло. I think I'm going to change his name to Mario Bibatelli. Так, карти номер є. Беллінгема є футболочка. Sorry, guys. Віні. Лука Мадрид. Джуд. Так, ну що, конкуренти в мене тут пристойні, з плакатами, з фотографіями. Готові краще за мене, як на мене. Але якщо зупиниться такий лайфхак, треба стояти біля маленьких діток, які малюють плакати і частіше біля них зупиняються. Якщо ви пам'ятаєте Кріштіану Роналду. Роналдо! Кріш! Кріш, дай автограф! То він саме зупинився біля маленького хлопчика, і я біля нього якраз також зловив автограф для вас. Забек. Банда, перший автограф Кріштіана ми отримали на сумці. Вау, просто казка. І я думаю, що саме ця система, ця стратегія зараз мені може допомогти. Белінгам, Ну що, власне, і все, Беллінгем проїхав, махнув рукою, всі діти засмучені, я засмучений, і він разом зі своєю мамою. Зверніть увагу, він не їздить за кермом, мама його сюди привозить, і він поїхав. Можливо, після тренування вийде це зробити, тому поки що футболку Беллінгема з прізвищем можна міняти і вдягати логотипом Реала наперед. Крос. Крос. Так, Беллінгем, пробач, братику, але... Але тепер, ну, якщо не вийде Беллінгема, то якась інша зірка, якщо дасть автограф, це буде також круто. Все робимо для вас. Блін, ну, ніфіга собі підготовочка. Подивіться, один плакат просто Беллінгема не пройшов. Бог Віні Джуніора виняли. Я думаю, там таких плакатів, мабуть, вже кілька. Тому поки там діти деякі малюють, не знаю, єдиноріжків і слоники, то хтось малює плакати футболістів. Ну, мама підготовила максимально із сину. Те, що Реал Мадрид – королівський клуб, один з найкрутіших у світі, видно по географії вболівальників. З різних континентів приїжджають люди з Польщі, з України, з Португалії, з Німеччини. Всі хочуть отримати якийсь автограф, якусь фоточку, попасти на матч. Побігли, зупинилась машина, всі побігли, діти, батьки не встигають за дітьми. Блін, як це небезпечно, але все, до побачення. Хасело був перший, хто зупинився, і також ви бачили, зупинились там люди далеко від бази, тому ще один лайфхак, коли багато людей, там без шансів, що хтось зупиниться, а на відстані є варіант. Del
тренування на 11 годину. В 10, як правило, за годину починають з'їжджатися всі футболісти з 10 до 10.30. І вже приїхали якраз Крос, Васкес. Ті, хто досвідчені гравці, вони приїжджають рівно тоді, коли мають бути. От іде ще хтось, рівно 10, це десь якийсь Модріч, мабуть. Так і є. What do you think, who is better, Kepa or Lunin? I think Lunin. That's an answer, yeah, Kepa for me. Kepa better? Yeah, ahora Lunin. Kepa or Lunin? I think Lunin. Lunin? Lunin! Лунін проїхав, ручкою махнув. Десь 5% всього, що перед тренуванням футболісти зупиняться, якщо є багато людей. У мене був досвід в Атлетіко Мадрид, коли я фактично сам стояв біля бази, і тоді зупинялися майже всі футболісти. Тому після тренування, якщо не буде отакої толпи, якщо буде кілька чоловік тут залишиться, то будуть досить хороші шанси, що футболісти залишаться. Якщо буде більше 10-15 людей, без шансів, ніхто не зупиниться, тому що це буде дуже-дуже небезпечно і для самого футболіста, тому що толпа, і для інших людей, які будуть тут навколо стояти. Тому хочеться вірити, що зараз ці всі люди порозходяться, і ми залишимось тут з якимось одним-двома хлопчиками невеличкими взяти автограф. У Джуда Белінгема. And you wait to have autographs or selfie only to see them? Yeah, I make some videos to enjoy my parents, my friends in India. And who is the most popular player in India from Real Madrid? It's not about being popular, it's about the club being the most popular in India. Тут ти відчуваєш, наскільки футбол об'єднує людей. Різні люди з різних куточків світу, з різних країн збираються, щоб взяти автограф або зробити селфі зі своїми кумирами. Але ти також можеш бути всередині гри. Компанія Favbet дає тобі можливість ще більш гостро відчувати футбольні матчі та спортивні події. У прикріпленому коментарі під цим відео ти можеш отримати бонус від Favbet. Favbet – будь всередині гри. Спорт завжди підтримає тебе. Favbet – залишайся всередині гри. Ну, новини так собі. Людей ще стало в два рази більше. Після тренування люди приїхали. З цих клубів, де я був, що я чув і що я бачив, найважче взяти автограф цього футболіста Реала. Тому що за ними завжди маса людей, десятки людей бігають, шукають їхні автограф, приїжджають з різних країн і біля стадіона, і біля бази. Ліверпуль це було набагато простіше. Атлетіко Мадрид взагалі було ідеально, там більше ніж півскладу зупинилося і розписалося. Реал Мадрид – це якийсь інший рівень, реально галактичний і космічний. Як би тут не бігали, просто після тренування приїжджають медіа, роблять фотки, люди, купа приїжджає людей, просто подивитися на них. Чесно, я абсолютно не заздрю цим людям, які бігають, шукають автографи, такі автограф-хантери. Вони можуть стояти по 10-15 годин, щоб просто їхній улюблений футболіст, можливо, підписав їм щось на пам'ять. О, мою таканова. Ту.
того, щоб поспілкуватися з Луніним, класний вийшов випуск. У мене ще ціль взяти автограф у Белінгема для наших людей, зробити аукціон. Біля бази ще без шансів. Єдиний у мене шанс десь на паркінгу зловити Белінгема. Якщо ми візьмемо автограф у Белінгема з твоєю допомогою, то ти стаєш просто моїм агентом по автографах. Добре. Сантьяго Бернабео – цей стадіон неначе футбольний храм. Ми подивимося матч, а після нього нарешті спробуємо впіймати футболістів Реала. Переді мною просто 20 сантиметрів. Мама і тато Белінгема сидять. Я до них можу доторкнутися. Фактично через один дотик до Белінгема. Після матчу Белінгем йде у бік батьків і відправляє їм повітряний поцілунок. Емоції батьків, як у дітей. Велика слава та гроші не зіпсували їхнього сина. Це ексклюзивна зона для футболістів Реала та їхніх сімей. Саме на паркінзі стадіону можна побачити усіх футболістів. І саме тут, завдяки родині Луніних, ми можемо взяти автографи топ-зірок світового футболу. Ось така запара. Всі машини поїхали, всі футболісти поїхали, залишився один футболіст – Джуд Белінгем. Ми вже з сім'єю Луніних чекаємо тут годину просто чекаємо, поки він робить процедури, масажі, кріосауни. Іде Белінгем! А ось і він – той, на кого ми так довго чекали. Усміхнений, позитивний, скромний Белінгем – один із найпопулярніших футболістів світу. Джуд розписується на футболці. Ми робимо спільне фото. Все здається таким простим і легким. Але без Луніна зробити це було б нереально. Last one here. What do you think about Andrei? Andrei? Amazing. One photo. Подивіться на це обличчя, і воно дуже задоволене. Ви звернули увагу, ми взяли автографи не на одній, а на кількох футболках Реала. Їх та інші спортивні речі з Мадриду ми розіграли на благодійному аукціоні і зібрали більше мільйона гривень для 3-ї штурмової бригади. Але ще одну футболку Белінгема з автографом ми залишили для вас на десерт. Футболка Реала із автографом Джуда Белінгема може бути саме твоя. За донат від 200 гривень ти візьмеш участь у розіграші ось цього ексклюзиву. Лінк в описі під цим відео та за QR-кодом на екрані. Чим більша сума, тим більше шансів. Всі кошти підуть на купівлю пікапа для 93-ї бригади «Холодний Яр». Нехай щастить! Окрема респектуха сім'ї Луніних за те, що вони допомогли з тими футболками. Це ютуб-канал «Трандець». Це все ми робимо для вас і для України. Дякуємо і до зустрічі на наступних відео.